Якщо вірус, вибір за тобою. Інфлюцит. Поговоримо ми про ось те піар-шоу Путіна, чи як його ще можна назвати, про саміт БРІКС, на якому Путін намагався зобразити себе великим геополітичним гравцем, але, вочевидь, в нього, мабуть, цього не вийшло зробити. А я пропоную подивитися на цікаве відео, на якому видно, як Путін готувався до спільної фотографії із гостями цього великого саміту. І на цьому відео дуже й дуже помітно, як його трясло під час цієї спільної фотографії. Ну, зокрема, Путін так нервував, сміявся, розмахував щось там руками, ногами і таке інше. Вочевидь, що він виглядає, знаєте, наче тут багато цих лідерів різних країн глобального півдня, але виглядає Путін надто самотнім і розуміє, що ну, вони приїхали просто, як вчора говорили деякі мої гості ефіру, подивитися один на одного, але вони не приїхали до Путіна. Тому що Ердогану було там цікаво подивитися на Сі Цзіньпіня. Сі Цзіньпіню було цікаво подивитися на прем'єра Індії, ну, тому що всі ми знаємо, які відносини між Китаєм та Індією і таке інше. Ну, тобто, що Путін насправді залишився на цьому саміті одним. Але, як би там не було, Путін, звісно ж, не міг не робити якихось гучних заяв. І от, наприклад, вже сьогодні він сказав про те, що Росії невозможно нанести стратегічне пораження. І от він говорить, що всі, хто намагається це зробити, не знають історію їхньої країни, і всі їхні розрахунки, вони ілюзорні. А Путін знає історію? Путін знає, що відбувається із цими диктаторськими країнами, з диктаторськими союзами, які начебто показують всю свою силу і мощ, але потім опиняються де? Звісно, що опиняються вони там, де їм і місце. Ну, тобто, що зло ніколи не перемагає, як би там не було. Так само буде і, звісно, з Російською Федерацією. Бо от Путін все ж таки на цьому саміті, знаєте, намагається себе когось зобразити, що він ось такий великий, до нього там з'їжджаються 30 чимось країн, всі вони підтримують Путіна, але насправді не так. Бо, до речі, під час цього ж саміту, як писали західні видання, Путін планував обговорити із цими країнами, які до нього приїхали, обхід санкцій і, знаєте, ось таку протидію всьому западному міру. І, зокрема, вони хотіли створити свою там місцеву бріксовську валюту для того, аби обходити долар і зробити, знаєте, недомінуючим долар у світі. Але, от, знаєте, і ця історія провалилася. Тому що очевидно, що країни глобального півдня, вони не хочуть йти на конфронтацію із Заходом. І от ні валюти БРІКС, ні відмови від долара, ні заміни свіфта там у них не було. І вони, деякі з тих країн, навіть не хочуть приєднуватися до БРІКСу. Отже, про валюту, що йшлося. На саміті БРІКС Путіну показали символічну купюру. І він ознайомився з нею і передав міністрам і голові Центробанку Росії Ельвірі Набіуліної. І от як каже Пісков, рот Путіна, що Набіуліної ця банкнота не сподобалася. За словами речника Кремля, купюру надрукував хтось із російської делегації. Вона символізує спільну роботу, яка ведеться у рамках БРІКС. Цікаво, що на цій купюрі зображені не лише прапори країн БРІКС, але там і інших держав, зокрема Казахстану, Афганістану. Але ж ще раз наголошую на цьому, бо це і справді так і є, що це шоу Путіна, воно провалилося. Провалилося по всіх фронтах, окрім того, що до нього приїхав Гутеріш і, звісно, наробив на галасу на міжнародній арені. Ну і, звісно, президент Туреччини, а Туреччина, я нагадаю, країна НАТО, також приїхав і начебто хотів би приєднатися до цього БРІКСу. Але, як би там не було, ймовірно, це там з боку Туреччини якісь свої кроки, вочевидь, і сигнали для країн НАТО, ну і для Європейського Союзу також. Але ж ті країни, на які Путін розраховував, вони, ну, по-перше, не приїхав президент Бразилії, це дуже важливо, він, як ми знаємо, десь вдарився головою, тому не зміг приїхати. Але і деякі країни, яких Путін дуже запрошував долучитися до цього об'єднання,
відмовилися. І от, наприклад, одна з таких – Саудівська Аравія. Наразі вона не приєдналася до БРІКС, як про це раніше заявляли у Росії, пише Moscow Times. Саудівська Аравія, яка отримала запрошення в БРІКС на початку 2024 року, так і не стала повноцінним членом блоку. Визнав вчора помічник Путіна Ушаков. От він визнав це і... При тому він сказав, що вони будуть і далі працювати з цією країною. А от глава МЗС Королівства Саудівської Аравії, який приїхав все ж таки до Казані замість спадкоємного принца, він братиме участь як представник запрошеної держави. Ну, тобто не учасник, а от просто запрошена держава. Тобто можна сказати, що Саудівська Аравія братиме участь не у саміті БРІКС, а на БРІКС+, пояснив Ушаков. Це така окрема зустріч, маючи на увазі розширений формат, передбачений для країн, які не входять в цю організацію. Кремль ще в січні оголосив, що Саудівська Аравія начебто ввійшла до складу БРІКС з початку цього року разом з Ефіопією, Єгиптом, Іраном і, відповідно, це розширило організацію ще до 10 країн. За 2 тижні міністр торгівлі королівства спростував російські заяви, а джерела Reuters уточнили, що запрошення до БРІКС все ще перебуває на стадії розгляду. Незважаючи на це, Саудівську Аравію включили в презентації саміту як повноцінного члена. Ну, мабуть, ж там і на купюру теж додали. І з огляду на її ВВП і запаси нафти, то, вочевидь, вона і справді за бажанням Путіна мала би опинитися в цій загальній скарбничці БРІКС. Але, знову ж таки, прес-секретар Путіна Пісков перед цим самітом величезним заявив, що статус Саудівської Аравії, він незрозумілий. Зустріч у Казані, за його словами, мала внести якусь ясність у цю позицію саудитів. Але ясності немає. Ну, хоча ясність є те, що такі країни, які справді, на які Путін розраховував, вони, ну, якось так обережно співпрацюють з Росією, і не готові йти на якісь там прямі союзи, на якісь окремі блоки, на які дуже розраховує Путін. Тому впевнена, що Саудівська Аравія таки не стане повноцінним членом БРІКСу. Але знову ж нагадаю про нашого всіма любим таким, знаєте, ну хоча ні, його не можна назвати, що він любий, тому що він навпаки вчора показав, що не працюють ніякі міжнародні правила для цієї людини, яка, в принципі, очолює Генеральну асамблею ООН і мала би змушувати Путіна виконувати всі ці міжнародні правила. Отже, Гутеріш приїхав вчора на БРІКС, обіймався, цілувався там із цією російською делегацією, частувався їхніми короваями, а сьогодні він має зустрітися особисто з Путіним. Там дехто вже в ЄС говорить, що навпаки, це ж добре, що він туди поїхав, можливо, він Путіну щось передасть, що треба закінчувати війну на справедливих умовах і дотримуватися статуту ООН. Ну, але ж ми знаємо, як Путін все дотримується. Тому сьогодні Володимир Зеленський під час виступу на 3-му парламентському саміті Кримської платформи, який відбувається в Латвії, нагадав і Гутерішу, і всій міжнародній бюрократії, що сьогодні День ООН в усьому світі, а не десь там у Казані. Я процитую, що сказав Зеленський. Зараз, коли деякі лідери держав зібрались на путінському саміті в Казані, і коли фактично повз цей їхній саміт можуть переміщувати військових з Північної Кореї ближче до фронту в Україні під акомпанемент слів про нібито недопущення напруги, ми все одно знаємо, що переможе не злочинець, не той, хто руйнує і депортує, а той, хто об'єднує народи на основі фундаментальних людських цінностей і статуту ООН. Наголосив глава держави, ну і він також додав, що сьогодні мету, заради якої була створена ООН, захищають не Радбез ООН і навіть не функціонери цієї організації, а ось такі формати співпраці, як, до прикладу, Кримська платформа чи як саміт миру. До речі, коли відбувався саміт миру у Швейцарії, а я нагадаю, що туди, зокрема, генсек ООН Гутеріш не приїхав, відмовився,
але там збирались теж півсвіту, як він говорить про БРІКС, то дехто починав говорити із наших експертів, що, по суті, цей саміт, він став таким собі новим зібранням ООН. Тобто це як вже нова організація, яка і справді переймає на себе функції тієї організації, яка б зараз мала працювати. Але ні. На жаль, вона не працює, але сподіваємося, що цей саміт миру, він буде справді підтриманий усіма країнами, які будуть дотримуватися усіх принципів, усіх статутів і будуть змушувати Росію завершувати цю війну на справедливих умовах.